Сьогодні багато говорять про політики. Дуже багато хочуть бути політики, і медани, і все інше. Я би хотіла дуже, щоб люди і всі зрозуміли, що політика – це економія. Економіка диктує все. Сама велика політика – це економіка. Кричати можна, голосувати треба, спрямувати все, щоб розвиток економіки. Якщо ми будемо економічно, стабільно працювати, сильно, у нас буде соціальний розвиток. Ми знайдемо кошти для того, щоб забезпечити малозабезпечені родини, і забезпечити дітей-сиріт, і зробити відповідні інші об'єкти соціального призначення. До речі, я хочу сказати, знову ж таки, виходячи з цього, що ми будемо напрацьовувати все для того. Це інвестиційні проекти, це нарощування темпів виробництва вже в сталому підприємстві, а ми в кінці року, я зробила підсумки напрацювання на 14 рік, це все це говорить, що в нас будуть нарощувати свої потенційні виробництва, такі потужні підприємства, як Боронівка, завод поглинникових бікормів і крупи, підприємство Легко, яке вийшло сьогодні на Європу по свої стандарти, це і Київ Атлантик, це і Омага Мінералс, всі підприємства сьогодні нарощують темпи, вони практично всі вкладають інвестиції в обладнання, це і вдосконалення, заміна обладнання, це технологічно вже нове обладнання, яке дасть можливість освоїти, покращити якість і, звичайно, освоєння нових видів виробництва цієї продукції, нарощування самих темпів і самого виробництва і створення, відповідно, нових робочих місць і зростання заробітної плати. Це основне, це червона стрічка, яка йде, це нарощування виробництва. Тому що тільки нарощення виробництва, тільки створять, тільки виробництво створеного робочі місця, це йде реалізація продукції, яка нарощує валовий продукт, який потім лягає і заробітній платі, і прибутками, і іншими соціальними виплатами у кожну родину. І це є сьогодні основним. Ну, а відповідно, я сказала, один тільки інвестиційний проект, у нас їх реалізується 5, вони по цьому будуть реалізовуватися. Звичайно, ми працюємо і над тим, сьогодні мене надзвичайно турбує, і ми почали працювати над нашим агрегатним заводом, тому що сьогодні недопустимо те, що сьогодні там робиться, практично не працюється адміністрація, і треба сьогодні зробити все, щоб зберегти цей завод і наростити ці темпи виробництва, а відновити те, що було, тому що це славилось. Сьогодні надзвичайно болюче питання – це цукровий завод, і подальше ми знову ж таки виступили з цими інвестиційними проектами і працюємо, і все-таки стабілізується ринок цукру, він пішов на зростання, і я думаю, що цей завод буде працювати, він повинен, ми його зберегли. Я дякую сьогодні колективу заводу, тому що в співпраці з ними доходило до того, що були от телефони, тільки якісь рухи починались, набирали самі працівники, мені телефонували, ми зразу вживали відповідних заходів. Нам допоміг цього і губернатор Анатолійович, коли почали вирізати цей завод, я поїхав до нього, він негайно викликав прокуратуру, всіх зобов'язав, що не дай Бог хоч що буде вирішено, тому що знову ж таки є постанова Кабінету Міністрів, яка забороняє це робити. Тому завод в нас є, ми тільки сьогодні треба подальше зберігати і, звичайно, відновлювати роботу заводу. Це основні, які це те, що в нас сьогодні є, на підставі чого вже можна працювати, не вводячи. Але, звичайно, і нові інвестиційні проекти, і над цим ми будемо працювати. Ну, і що стосується, звичайно, соціального розвитку, тут вже ми, я думаю, що до кінця січня ми запустимо експлуатацію потужний садочок по Піях, де понад 100 дітей сьогодні дошкільного віку, які їздять там і польове, всі інші, ми їх будемо залишати у Піях. Це кошти із державного бюджету, які йшли через бюджет розвитку області нашу, надані були нам губернатором на будівництво цього садочка, який є. Ми практично теж, я думаю, що до кінця місяця, на початку лютого, здамо в експлуатацію соціальне житло для дітей-сиріт за рахунок коштів нашого депутата Олександра Романовича Ніщенка. Там ще буде зроблено багато, багато вже зроблено, але багато ще буде дороблено. Ми створимо європейські умови для наших, кожна дитина-сирота отримає, яка сьогодні не має житла. Це зараз 6, але буде розраховано 10, отримає по кімнаті окремі всіма удобства, які повинні бути. Це, звичайно, зараз виготовляється технічна документація. І знову ж я сподіваюся, що це буде, тому що ми працюємо тісно з нашим депутатом Олександром Романовичем стосовно вкладення, направлення на соціально-економічний розвиток коштів державного бюджету. Ми подали цю суму і, зокрема, хочу сказати, що включені такі об'єкти, які будуть, це зеленький садочок, ми його обов'язково в цьому році впустимо в експлуатацію однозначно, бо сьогодні виготовляється технічна документація. Це, звичайно,
юхни садочок, тому що ми почали працювати, але знову ж таки я не забираю свою вину, але багато недопрацювань відповідно до будівельної організації і все інше. І я пообіцяла людям, я зобов'язую, що тільки буде затверджений бюджет, перше, що буде це направлені кошти на юхни, на садочок, з таким, що ми теж до там відповідно, може це, якщо це 16 числа буде бюджет, то десь до половини лютого ми повинні діточок уже в школі, тому що багато там зроблено, зовсім трошки залишилось, щоб ми там зробили школу-садочок, щоб зберегти школу і, звичайно, був для дітей садочок. Це яхни, теж сама школа-садочок повинна бути, які ми повинні дати своїм діткам, на яким працюємо. Це, звичайно, груші в школа-садочок, які повинні бути. І ремонт школи ПІІ. Це що саме таке велике, тому що ми хочемо там робити такий навчальний округ, ви знаєте, розбилася ми там ПІІ-ська зона, то щоб там великі потужні сільські ради, такі, як і Македони, такі, як і Груші. І Букринська треба підтягувати, робити. Сьогодні, слава Богу, що Букрин розорюється, люди отримують сьогодні паї, які вже не отримували скільки років, сьогодні повернути це все інше. Нарушуються темпи їхнього надходження до бюджету. Якщо ми раніше казали, ви пам'ятаєте, сама проблемна була Букринська сільська рада, ми їй давали на заробітну плату, сьогодні в них йде перевиконання, йде плата за землю, все. І, звичайно, треба ще там відповідно попрацювати, щоб не створення робочих місць. Сьогодні є ще питання відповідно використання своїх надрових потенціалів. Я хотіла, я вже підняла питання, сьогодні напрацюємо. Це використання наших торфяних залежів, принаймні, якщо це не буде сам торф, то там є торфокружки, яку можна реалізувати і вносити як біодобре, органічне добриво для наших полів, яке сьогодні край необхідне. Це залежі по Салові, ви знаєте, там і по Вікторовці. Це сьогодні, я звертаю, знову ж будемо дивитися, використання піску і глини. Ну, якоби сьогодні по Ємчі там узаконюється один кар'єр, але знову таки він не є комунальною власністю району. Я хочу, щоб ці всі ці питання, які порахували, не були не приватними, а вони були комунальна власність району, щоб вони працювали на громаду району. І це будемо обов'язково робити. Залишається питання по ходорою, по базі відпочинку і салів. Це, що ми плануємо зробити для своїх дітей. От дякуючи тому, що ми в тому році забрали свій агроліс, який відносився, ви знаєте, до області, ми створили, знову ж таки, хочу подякувати Анатолію Осиповичу Присяжнюку про те, що він зайняв таку позицію, нам дозволив зробити з його комунальне підприємство. Сьогодні, звітуючись лісничий цього нашого аграрного комунального підприємства «Миронівський ліс», сказав, що ми за той рік тільки до всіх рівнів бюджетів сплатили 350 тисяч, ми отримали прибуток, ми відновили, посадили 10 гектарів лісу, насадили в тому році. В цьому році ми плануємо і до 50, і знову одним з питанням це озеленення, те, що я казала, будемо не тільки ліси поновлювати, а, звичайно, і робити паркові смуги. Я би, наприклад, в мене теж є таке бажання в Миронівці зробити ще один такий, як парк великий. Це, хочу сказати, це на території там в районі Старого ринку, який був розпожив спілки, і туди от до Піонерські, там на луга, які сьогодні позаростали чагарниками, там можливо висадити фойний красивий ліс, зробити такий великий парк, а він буде розважальний, але це буде зелене насадження, яке покращить екологію, і, звичайно, це буде принада для нашої Миронівки. Ми обов'язково це зробимо. І наш культурно-просвітницький центр, те, що казали, ми вже почали робити це, вести в експлуатацію, відробити, відремонтувати капітальний ремонт і запущення в експлуатацію нашого кінотеатру в формі 3D. Сучасно ми хочемо на це 4,5 мільйони повинно бути виділено із бюджету розвитку області, подано нами відділ капіталовкладень. Я думаю, що ми це доб'ємося, буду принаймні старатися вкладати всі зусилля і в капітальний ремонт нашого самого будинку культури районного, культурно-просвітницького, і, звичайно, музей. Музей, який повинен бути. І це все можна зробити, знову ж кажу, тільки дякуючи нарощуванню темпів виробництва і в сільському господарстві, і в промисловості, і в будівельній галузі, яка практично сьогодні у нас досить на низькому рівні. І, звичайно, це наші дороги. Це дорожні. Зараз іде реформування дорожньої служби обласної комунальної власності. Просто, мабуть, вона буде підпорядкована до району, якби там не було. Сьогодні розподіляються дороги, відповідно, і кому вони будуть підпорядковані. Але саме основне, щоб ці дороги, звичайно, експлуатували, щоб ці дороги робився ремонт. Тому що сьогодні, на жаль, багато треба робити. Сьогодні вже не говорити про біжучі ремонти, а про капітальні ремонти, про заміну взагалі самого дорожнього покриття, яке сьогодні себе заексплуатувало, тому що
будувалось давно, не розраховано було на такі вантажні машини, які сьогодні їдуть. Сьогодні це є проблематичний для таких сіл, як Маслівка, таких сіл, як Владиславка, як Козин. Там дорога вже себе експлуатувала, машини тяжкі їдуть, ми обмежуємо їх швидкість і все робимо, але люди страждають, навіть появляються тріщини в хатах, або ставити шумозахисні забори, які повинні бути. Я знову ж таки готую листи на Укравтодор, буду готувати на прокуратуру, хай займається цим питанням. Це щодо захисту жилих масивів, жилих будинків. І, звичайно, це тротуари, яких сьогодні немає. Те, що я підняла сьогодні на апаратній нараді, у нас немає, візьмемо зеленьке, у нас практично немає тротуару, і люди ходять по проїжджій частині. Обов'язок кожної дорожньої служби – забезпечувати будівництво цих тротуарів. Я знову ж таки звернуся у Укравтодор і буду звертатись до обласної прокуратури. Проте наглядова прокуратура, хай, будь ласка, дивляться за цим і створюють всі умови. Тому що в тому році, 2013 році, у нас було 3 наїзди на пішоходів. Хоч там і були тротуари, але знову ж таки дотримання правил безпеки, це освітлення вулиць, яке повинно постійно здійснюватися і вести за ними контроль. Це і розмітки, яких в нас, на жаль, нема на дорогах, я от скільки їжу, тому що дуже часто їжу в Київ, повертаюся у вечірні часи. І їдеш, якщо ще туман, от такий, не знаєш, як тобі їхати, тому що немає. От знову ж таки хочу сказати, наша Кончі-Заспутська ДЕО, дуже хороший керівник, і це не від нього залежить, але саме управління їхнє, скажімо, обласне чи державне, воно не робить цих робіт, немає розмітки на ту саму Маслівку, як їдемо, крім інше. Частину дороги вже освітлюється, як у Маслівці сільський голова зробив, так і в Козані, але частини там, де немає населеного пункту, воно не освітлюється і плюс немає розмітки. Через те виникають ці аварійні ситуації. І наїзди на пішоходів, і аварії, і все інше, ДТП. Ми повинні все робити, крім того, що є само собою, але, знаєте, ті, що ми повинні робити, ми повинні зробити. От це все, що сьогодні я поставила цю задачу. Над цим будемо працювати в 2014 році. І я сподіваюся, що це в інтересах, перш за все, громади, тому що мені хочеться, щоб заїжджаючи кожен населений пункт, їхала по хороших дорогах, вечором, щоб це все освітлювати, щоб були хороші магазини, щоб були зони відпочинку, щоб діти ходили в охайні, гарні садочки, щоб у школі дітки сиділи за нормальними партами, щоб були теж хороші вікна, такі, що ми сьогодні робимо, і щоб більше народжувалось дітей. А для цього, хочу сказати, сьогодні є всі можливості. Сьогодні просто треба не бути байдужим і працювати, тому що сьогодні ті зусилля, які, відповідно яких працює наш президент Віктор Федорович, ті всі ініціативи, які він ставить перед губернатором, ставить перед адміністрацією, ставить перед кабінетом міністрів, сьогодні тільки треба працювати. Але, звичайно, без громади, без хотіння це все в життя втілити неможливо. Але я завжди була вдячна Миронівській громаді, тому що вона мене розуміла. Люди хочуть краще жити, люди вміють краще жити і люди повинні краще жити. Для цього ми будемо робити все для того, щоб це втілювали життя, і це дійсно так було.